Колеги, всім вітання. Мова в даному відео піде про кліща, нового кліща на бджолах Tropilla elaps. Прислали мені це відео анонімно. В кінці відео я покажу на карті, звідки приблизно це прислав пасічник це відео. І на цьому відео роздивимося, як вони, які в нього результати на контрольних газетках. Я детально розкажу все, що він сказав у цьому відео, як він боровся з ним і які в нього вийшли результати. Ось, як бачите, можна побачити, ось тут бігали клещики. Зараз ми глянемо тут. Достане контрольну газетку зараз з вулика. Значить, людина їх обробляла 8 разів аж до кінця жовтня і каже, що всипався цей клещик. Постійно. Половина пасіки пропала, половина вижила, пішла в зиму. В сусідів теж багато пасік попропадало від цього клещика. Ну, обробляв він їх 3 мл на літр води, амітраза на літр води із пульвізатора, по-моєму, так він розказував. Бризкав через дно сітки туди внутрь. Це дуже концентрований розчин, на бджоли, якщо проливати, то може зашкодити. А отак от він робив 8 разів. Ну, і той клещик падав. Я бачу, на контрольці було багато і цих кліщів, і пароа багато, і також, зараз ми роздивимося, я нажму на паузу. І пароа кліщик є, і було багато цього Tropilla elaps. Як живого, так і неживого. Живих трошки бігало, а от неживих, наче вони лежали десь там були. Подивимося внимательно. Ой, бачите, доволі велика кількість. Мені здається, що оці маленькі, цей, ось він біжить, клещик, а ось рядом лежать, тому що вони вже теж з цього мікрозу трохи пропадали. Чуєте сирену на заднім фоні. Це Україна. Схоже на то. В общем, всім потрібно приготуватись до таких нових реалій. Але ж можливо цей клещ і не переживає безрозплодний період. Можливо, ці сім'ї просто загинуть за зиму, ну, з цими клещами. Можливо, не так буде. Значить, на карті, я покажу зараз, де це, приблизно. Ага, так, ось ми глянемо зараз. Бачите, як виглядає, це клещ Varroa Destructor 1,5 мм на 1 мм, а ось цей Tropilla elaps 0,5 мм на 1 мм, приблизно так. Так він виглядає, довгенький такий, і дуже швидко бігає по контрольній газетці. А ось він так виглядає на лічинці. Значить, прислали це відео мені анонімно, не знаю хто і звідки, але він сказав приблизно от біля Бєлгорода. Бачите, з Росії тут Бєлгород, і в цьому регіоні, ось воно, Суми, Полтава, Харків, біля Бєлгорода, біля кордону, з цієї сторони України. І, як я розумію, це могло, я читав в інтернеті, що в Бєлгороді вже ці появилися, в Росії появились ці клещ Tropilla elaps, десь я в інтернеті знаходив пару записей. А появився він тому, що там, мабуть, багато завозять бджолопакетів з Узбекистана, приблизно з півдня. І, можливо, таким чином він десь перепригнув на тих бджолах, перепригнув, перезаразив і ці сім'ї. Ну, в общем, як людина написала, що в нього трохи бджіл загинуло, по-моєму, процентів 30 чи 40, а трохи вижило. А в сусідів він попитав також багато, великий падіж бджіл був. Ну, але якщо звернути увагу також, і цей клещ Tropilla elaps, ну, має шкоду завдає, але ж якщо 6 разів він обробляв, і оце контрольні газетки, я не знаю, чи це перший раз обробка знімалася, чи другий, чи третій, можна сказати, що і кліща Varroa також багато в тих сім'ях. Хоча якщо це перший раз, то тоді друге запитання. Але якщо там якийсь інший, то кліща Varroa багато, від кліща Varroa також бджоли пропадають. І тим не менш, інформація для роздумів. Надіслали мені анонімно. Можливо, у когось є ще такі відео, присилайте анонімно, також будемо
опублікуємо, розповімо, можливо, всі готувати ще й до такої зарази наступного року. А можливо, воно буде локально і за зиму природний відбір відбере ці заражені сім'ї, загинуть, та й не буде його, буде тільки старий давній друг чи старий давній паразит на бджолах варроа. Така от інформація, так що слід всім бути готовими. Пишіть ваші роздуми в коментарях, хто що думає по цьому поводу. Якщо маєте такі ж відео, присилайте анонімно, будемо публікувати. Краще бути готовим до такого, щоб заздалегідь вкласти план обробок, віднайти ефективні препарати. Ну і взагалі варова, кліща варова також треба тримати під контролем. Допоможіть мені поширити це відео, поставте лайк, таким чином ви збережете його в себе в плейлисті і більше людей побачить це відео, зрозуміє цю проблему. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ. Дякую вам за увагу.